Кількість хворих на COVID-19 у регіоні перевищила 1000 осіб. За даними обласного лабораторного центру МОЗ, станом на понеділок носіями вірусу стали 1005 людей. За минулу добу хворобу знайшли у 6 жителів Одещини, з них один одесит. За вихідні позитивний результат ПЛР-тестування отримали 30 мешканців регіону, з них 13 одеситів. На стаціонарі в інфекційній лікарні перебувають 32 пацієнти, ніхто з них не потребує підімкнення до апарату штучної вентиляції легень. 116 одеситам вдалося побороти вірус, продовжують хворіти 134 одесити.